Бетті Грем – друкарка, яка стала мільйонеркою. Майбутня винахідниця народилася у 1924 році поблизу Далласу у штаті Техас. У 17 років покинула школу і вийшла заміж за солдата Ворена Несміта і народила сина. Коли чоловік повернувся з Другої світової війни, подружжя розлучилося, і Грем довелося самотужки виховувати дитину. Тож у 27 років вона зрозуміла, що у її житті вже нічого доброго не відбудеться. Колишній домогосподарці, аби прогодувати себе і дитину, довелося влаштуватися на роботу в банк секретарем, але перед цим освоїти машинопис. Вже у процесі роботи вона зрозуміла, наскільки складно виправляти помилки на друкованому тексті. У конторі Бет працювала без продиху. Звісно, втома давалася в знаки. Пальці не потрапляли на клавіші, уважність гальмувалася, і вона припускалася помилок. Стерти їх було неможливо, доводилося передруковувати кожен аркуш наново. І це виснажувало її та нервувало керівництво. Бет ще й намагалася підробляти, оформляла витрини банку. Одного разу вона зауважила, що художники малюють поверх помилок, а не стирають їх. Тоді саме у неї і промайнула думка скористатися цим методом. Грем знайшла рецепт темперної фарби у бібліотеці. Збила рідину білого кольору у блендері і перелила її до пустого флакону лаку для нігтів. Утім, ця рідина розмочувала папір, розмазувалася і залишала неприємні плями. Але Бет не здавалася і наполегливо змішувала фарбу із закріплювачами, розчинниками, клеєм, аж поки не отримала потрібну текстуру і стійкість. Кілька років Бет користувалася саморобним коректором на роботі. Ніхто з керівництва не помічав зафарбованих помилок, а колеги-секретарки, довідавшись, благали і їм допомогти спростити роботу. Зрозумівши, що коректор має попит, Бет назвала його «Геть помилки» і у 1956 році почала продавати у своєму офісі по 100 флаконів щомісяця. Аби задовільнити потребу, вона зі свого гаражу створила міні-завод з виробництва коректорів. Грем платила сину та його приятелям по долару за годину за те, що вони наповнювали маленькі скляні флакони і наклеювали на них саморобні етикетки. Позаяк підприємницького досвіду вона зовсім не мала, тому вирішила показати свій винахід компанії IBM. Тоді ще не такий потужній, але вже відомій. Там жіночу заповзятість не оцінили. І горда Бет повернулася додому з твердим наміром – налагодити виробництво самотужки. Грем розуміла, що для розширення бізнесу їй необхідно покращити якість і консистенцію продукту. Учитель хімії сина та працівник крамниці допомагали їй удосконалювати формулу. Бетті їздила Техасом і презентувала винахід оптовим підприємством. Але продуктом ніхто не зацікавився, і Грем вирішила виводити його на ринок самотужки. Після публікації реклами коректора у журналі підприємниця отримала 500 замовлень зі всієї Америки. Згодом Грем перейменувала свій винахід на рідкий папір і запатентувала його. Популярність коректора зростала, і це дозволило Бетті переїхати з гаражу до офісу. Вона найняла працівників, які допомагали їй у маркетингу, виробництві та організації поставок. Через кілька років коректор купували усі секретарки, стенографістки, поштарі, школярі, студенти, викладачі, редактори, журналісти і письменники США. У 64-му році виробництво коректорів зросло до 5 тисяч флаконів щотижня, а вже за 3 роки компанія досягла продажів на 1 мільйон доларів. В одному з інтерв'ю Бетті Грем якось сказала: «На мою думку, кожний, хто досягає якихось результатів, зіштовхується зі страхом. Подолання страху – це усе, що потрібно для успіху. Треба постійно протистояти страхам та сумнівам і долати їх знову та знову». Бет Грем ще й встигла вийти вдруге заміж, вправно керуючи і родиною, і бізнесом. Але згодом чоловік її зрадив, і Бет подала на розлучення. А у 1979 році корпорація гігант Gillette звернулася з пропозицією викупити у неї патент і виробництво. Бет вирішила, що все це – знаки, і погодилася. За продаж компанії вона отримала від Gillette 47 мільйонів доларів, плюс довічний відсоток з продажів. На той час на її заводі вже працювало майже 200 людей, а обсяги виробництва сягали 25 мільйонів флаконів на рік. Після продажу компанії Бет Грем вирішила зайнятися не матеріальним, а духовним. Захопилася релігією і благодійністю.
Померла вона у 56 років від інсульту. Це був 1980 рік. Свої чималі статки заповідала сину і благодійним організаціям. Її син Майкл Несміт прославився як культовий учасник поп-гурту «The Monkees» і оберігав спадщину матері. Брав участь у рекламі її продукції до 1990 року. Він продовжував отримувати відсоток з продажів рідкого паперу і використав ці гроші для запуску компанії з виробництва музичних відеокліпів «Pop Clips», яка стала прямим попередником MTV. Нині друкарську машинку замінив комп'ютер, тому потреба у коректорі зменшилася. Але ними й надалі користуються школярі та студенти, які виправляють помилки при виконанні домашніх завдань.